Добрий день, це канал «Я і мої кози». Я вийшла з козами на прогулку. Доброго здоров'ячка, ви вже прийшли, пані. Ви вже сямушки вхожте, так? Чекай, в кишеню носа не пхай. О, дивіться, що вона любить. Бачите, що вона любить? Вона любить цукерочки, лакоточки, дайте щось смачненько. Все, тікай, миш мала, тікай пастися, все, пастися. Вийшла своїми козами на прогулку, ті далі відійшли, біжать до мене, подивилися, що я сиджу, а та щось їсть коло мене, тікай, жабеня мале. О, йдуть сюди ближче до нас, от, ті пасуться, а я хочу побалакати на таку тему. Бо я в попередньому відео, там в мене є відео, як купити добру козу, я забула сказати про такий факт, що треба ще звернути увагу обов'язково на зуби, бо можуть ще й по такому обманути. Ну, мене по такому не обманювали, таких в мене фактів не було, через те, може, я і забулася сказати про нього. Ну, але менше з тим, є такий факт. Вчора приходила до мене жіночка козу. Така чорна коза, похожа на мою дуже криву. Тільки що в неї от ззаду є біле, а в неї не було, тільки що ноги білі. І на носі мала трошки біленько, отаку козу пригнали. В неї коза Ла-Манча, вона пригнала до мене. І каже, от скажи, ти кози тримаєш, скажи, чому моя коза не покривається? Кажу, як не покривається? Ну, так. От я її там того року купила восени. От, заплатила за неї дорого, 3000. Вони казали, що їй 11 місяців. Я привезла додому її. Все, вона за 2 неділі зірвалася до козла, я зраділа, кая погнала до козла її, все. Через 22 дні, кая зірвалася знову до козла. Я її знову погнала, вона знову до козла, кая. Так 4 рази я її гонила до 2 різних козлів, і кая гроші заплатила за козлів, а коза осталася некітна. Останній раз погнала, кая вже не зривається, ну, кая, думаю, вже кітна той раз. Оказалося, прийшов строк, коли мати козенята, а вона некітна. Кая проходила знову от літо, кая в літо вона почала доїтися мені, на одну дійку давала склянку молока, на другу пів склянки. Ну так і є, одна доля вімня більша, друга менша, ти вімня в жменю візьмеш. І кая от так вона доїться, молока нема більше. Кажу, може вона старша та коза, може вона, кая в мене було колись таке, що от від тієї кривої я молоду, там я розказувала в попередніх відео, кому інтересно, хай подивиться. Що в мене була така коза, я там розказувала мені, вроді відео зветься «Скільки місяців покривати козу?» Вроді так. О, ото таке діло. То, кав, може вона перегоріла, може вона зажирна у вас була. Та ні, кав, ну що ж вона хіба жирна? Вона не є жирна, але й не худа. Середня якраз нормальна коза в неї. От. Оце такі байки. І кав, не покривається. Кая, я її гонила, і вже того року вже знову 2 рази вже гонила, то вже 3-й. Пригнала вже до тебе, бо гонила до 2 козлів різних, і вона не відбігує. Каже, казали, що в тебе є козел, що кози відбігають від нього гарно. От, я ще привела до тебе. Вона через поле з сусіднього села, там недалеко йти. Для молодого 20 минут, ну для старшої людини хай 40 минут, ну більше ні. Кая, я так хотіла тієї кози, гляділа, знайшла, ото купила. Кая, перше, як була в місті, вона в городі жила, батьки в селі. Каже, то була на роботі, то такого не думала про кози. Ну, а зараз, кая вийшла на пенсію, діти осталися в місті. Ну, думаю, є хата в селі, бо батьки вже помирали. Хата осталася, кая, буду собі жити в селі. Ну, до якої, якийсь город градочку садити, козу буду тримати, там, кая думала, куплю одну, а ще зо 2 розведу від неї. Кая буду мати зо 3 кози, та й буду допомагати дітям віддавати молоко, сир, сметану, кая, щоб того купляно не купляти. І кая, отак мені вийшло. І вона не відбігує. Кая зверталася до ветлікаря, він вколов якогось її укола, і так і вона все одно більше і не відбігала. Ну, кав, ну що ж я знаю. Кав, ви на зуби звертали увагу, чи вона стара, чи ні. Кав, вона на вид здається старою козою. Живіт такий, опущений, тельбухотуватий в неї. От.
Ну, навіть, ну, точно як стара коза. Не знаю, як передати, розказати. Ну, закрадається така думка, що стара коза. Оце так. Кажу, ви на зуби дивилися? А як на зуби дивитися? Ну, кажу, ну як? Подивитися, чи зуби файні, чи ні. Якщо зуби молоді, здорові, ну, значить, коза молода. Ну, якщо зуби старі, ну, то факт, що вона стара. Ні, я такого не знала, що навіть тебе перший раз чую таке, що можна на зуби дивитися. Я кажу, ну то вже як їхали десь купляти, ну то треба було когось попитати. Я вже навіть не казала, щоб відео в інтернеті подивитися, бо там багато є всякого, ну, дуже трудно знайти. Що все точно розказують. От я розказувала за там ті прикмети, як купити. А от за зуби, бачите, забула. І таке буває. От. Там тяжко знайти. А ще якщо старша жінка не користувалася інтернетом, то взагалі для неї тяжко новина. Для мене так само було тяжко, поки я освоїла. Не раз заходила туди, де не треба. І не те, що треба, робила, щоб потім не могли діти телефона вивезти до пуття. Ну нічого, але менше з тим. Навчилася трохи. Ну ще не все, але вже трохи знаю. Кажу, то треба було хоч когось спитати вже, щоб хтось з вами поїхав, подивився на ту козу, як ви вже купляли. Та я такого не знала, я навіть не знала, що можуть обманути, каже. Я нікого ніколи не обманювала, я думала, що мене ніхто не обмане. Ну, так само, як і я купляла, виходить. Я то я думала, що ніхто ніколи не обманює, що продають так, як є, але оказалося, що не так. І оце такі байки. Ну, я вже того козла пустила на ту козу, вона була за козлами гарно, все. Дав би Бог, щоб вона їй була кітна, але я маю сумнів, що вона буде кітна. Далі розкажу, чого. Я того козла завела, виходжу до неї, кажу, давайте, ну, подивимося її на зуби. От. Ми взяли, вона тримає ту козу, вперли її в ворота, бо вона підскакувала, не хотіла тих зубів показати нам. Вперли задницю її в ворота, вона відкрила її морду. А ми дивимося, і що ви думаєте? А вона то стара коза. Люди то безсовісні. Може, і вони будуть бачити те відео, що я розказую. Може, і вони і впізнають себе в тому відео. Ну, так люди не роблять. Не роблять так люди. Щоб нині за козу здерти 3 тисячі, продати її як молоду, а коза оказалася стара. Ну, це не по-людськи. Я рахую, що це безсовісні. Так роблять. От. І оце такі байки. А в неї зуби такі постирувані, старенькі, тоненькі. От. І рідкі, короткі. Ну, кому буде інтересно, напишіть мені в коментар. Я зніму відео, покажу, розкажу доступно, от як знати, скільки які козі років по зубах. Ну, до року точно не вгадаєш, ну там рік сюди, рік туди, але більш-менш можна прикинути, скільки козі років по зубах. То я зніму відео і напишу, ну, розкажу доступно, щоб знали, щоб ніхто більше так не пообманяний був, не обманутий, як ця жінка була обманута. Мені її стало шкода. Заплатила 3 тисячі, яка приїхала, кози гарні, яка такі великі вім'я мають, козел гарний, великий. Яка була, ну, саме головне, яка те, що в оголошенні писало, 2 кози на вибір. 2 молодих, яка були обидві. Ота була коза і ще одна була та, що там в них осталася. Яка я приїхала, яка я захотіла ту, що вже значити почала на вім'я. А вони кажуть, ні, ми вже те і не продаємо, ми передумали, тільки ту продаємо. Оце такий факт. Хочете беріть, хочете не беріть. Ну вже вроді людина приїхала, подивилася, які кози великі, ну вім'я гарні мають, бо каже, великі вім'я. От, кози ламанчі в них всі. Казали, що там коза, що вона купила та жіночка. Каже, ну то в неї 80%, що вона ламанча. От ще один факт. Чого я не хочу породистих кіз? Дорого заплатиш і не знаєш, що з того буде. Ну це лічно моя думка, я нікого не агітую так чи так. От. Заплатила вона за нього 3 тисячі, а вони її всунули в стару козу. Хіба так люди роблять? Ні. От. І каже, я вже покрутилася, ну що ж, сподобалися ті кози. Думаю, ну буде така коза, ще від неї б козичку дочекатися. Каже, буду мати 2 або 3 кози, та мені, каже, хватить молока з головою. Каже, маю чим годувати, є що. Ну, все. Каже, я її купила, воно оказалось, бач що. Кажу, да, вони її тримали, думали, що вона побігла. Кажу, рік потримали.
От. Вона так і не, їм не побігала, він мене притягнула, присушила. І вони кого вам продали замість молодої кози? Ну так, да, вони казали, от подивися, молода козичка, що на 11 місяців, вона вже вім'ячко відпускає, буде добра коза. Каже, я стішилася, ну думаю, так і буде. А воно оказалося не так. Каже, от там того року вона проходила холоста, і того року, от, каже, не знаю, чи побігає. Каже, дай Боже, щоб побігала. Ну я маю сумнів, що вона побігає, то що вона вже стара коза. Вона каже, ну і що я маю робити? Ну, каже, хочете, заріжте собі. Ну, м'ясо, каже, у неї жорстке. А каже, хочете, продайте. Тільки, каже, як будете продавати кому, то кажіть, що то на м'ясо і що стара коза, що вона не молода. Щоб люди знали, що вони купляють. А ні, каже, заріжте собі, якщо маєте. Каже, де подіти, якщо самі не будете їсти, то собаку будете годувати. А каже, собі купляйте другу. То вона тоді до мене каже, ну то продай мені козу свою. Я кажу, та ні, я своєї не продам, бо я ще кажу, того року не продаю. Хіба, кажу, моє на другий рік, якщо буде більше козичок, що я зможу ставити на заміну, тоді я зможу вам продати. От, оце такі факти. Кому моє відео корисне, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, я ще багато чого розкажу. Якщо телефон, відео кінчилося, значить в мене час кінчився на телефоні. От. Тоді вона до мене каже, ну то знайди мені козу, от, і поїдеш за мною, ми купимо козу, ти подивишся, скажеш. Каже, та я не хочу на себе такої відповідальності брати. Ну ти ж таки більше знаєш, вже за ті роки трохи навчилася. Каже, ну та да. Каже, знайди мені ту козу, а ми поїдемо, я до сина подзвоню, він приїде, ми поїдемо машиною, бо він має свою машину, і ми купимо козу, якщо мені. Бо каже, що ж мені тримати? Каже, я харчів запасла, розчитувала, що буде молоко, а так, каже, мені треба козу. Ну, я вчора так не мала часу зайти в інтернет, подивитися за тими козами. І теж в тому інтернеті трудно знайти щось путьове. Зазвичай продають так, як мені казали, де ти бачила, щоб тобі добре хтось в інтернеті продавав. Хіба є такі поодиночні випадки, що викидають в інтернет оголошення через те, що там хтось старих не зміг, хтось десь переїжджає, то таким чином можна натрапити ще на добру кузю. А так в основному продають з дефектами якимись. Оце такі байки. Підписуйтеся, ставте лайк. Напишіть, моє, хто знає, в коментарі мені, як можна навіть приготувати козяче м'ясо від старшої кози, щоб воно не було таке жорстке, якщо хто знає як. Бо я, наприклад, одну була козу зарізала, їй десь 4-5 років було. І я її зарізала, но м'ясо було жорстке. Через те я ріжу тепер собі молодих кастратів тільки до року. М'ясо в них ніжне, м'ягеньке, солодке, смачне. І дуже дієтичне. Я читала в книжці, у газеті, в книжці. В інтернеті книжка була якось. Чим корисна козлятина, чи якось так вроді вона звалася. Ну я не знаю, я точно не помню. Чи чим корисне м'ясо козляче. Ну якось так, я не помню, я не буду брехати. От, то там писало, що козяче м'ясо дуже корисне. От, що воно дієтичніше ще навіть за теляче, за гав'яже, як кажуть, чи як. От, що воно саме смачніше. Ото такі факти. Якщо хто знає, як приготувати зі старішої кози м'ясо, щоб воно не було жорстке, напишіть мені, будь ласка. Я буду дуже вдячна. Пишіть, задавайте питання, підписуйтеся. І будемо балакати. Якщо кому корисно треба буде, напишіть, я зніму відео, як знати, скільки козі, котрі років. Па-па-па-па. Часу мені хватило. Оце я тут так пасу кози. Тут соснина, берези, всяке все. Ну, кози пасуться на стерні. Всього доброго вам. Бажаю вам хороших, добрих кіз, щоб добре доїлися, щоб вас ніхто ніколи не обманював. Ну і щоб ви нікого не обманювали. Щоб продавали так, як є, розказували. Всім гарних кіз. Па-па-па-па.